Відбулася онлайн-нарада під головуванням прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. За участі першої леді Олени Зеленської та експертів, на нараді йшлося про психічне здоров'я. Психічне здоров'я – важливий фактор, який не можна недооцінювати, особливо в умовах війни. Якщо, згідно з статистичними даними, ковід збільшив кількість випадків депресії та тривожності у світі на 25%, то що казати про вплив повномасштабної збройної агресії, яку українці переживають 10-й місяць поспіль. В підсумку вирішили затвердити створення програми психологічної підтримки українцям і постраждалим від бойових дій.